то, чтобы пожрать, нахуй, обеспечить жизнь. Армія освободителей тянула трофеи, блядь. А побухать. Але, блядь, після пиздюльки, блядь, покидали всю форму. Зато, блядь, планшет надо йому, блядь. Тисячі-півтори тисячі гривен, блядь. Тупо утират, нахуй. То, відоси хлопцям на нужды завода. Все там. Слушай, боже, блядь. Ну хоть одни рады, блядь. Армія освободителів, бля, покидала речі, бля, зброю. Передяглась в цивільну форму. Завойовану, блядь, освобожденную, блядь, у місцевого населення. І повтікала. І повтікала армія освободителів. Ну що я можу сказати, армія освободителів, від себе особисто дякуємо за те, що Збройні Сили України додавалась новітня їхня зброя. Ти що собі скажеш? Дякую за, блядь, за зброю. Значить, розвідувальний взвод треба переформатувати в розвідувальну роту нашого батальйону. Амуніції зброї нам вистачає. Слава Україні!